Наша знімальна група приїхала у центр «Парасолька» якраз тоді, коли тут проходили музичні заняття. Як виявилося, молоді люди обожнюють співати. Та за час занять з викладачем Наталією Бокуч встигли стати справжніми артистами. Та більше, каже Наталія, пишається тим, що вдалося не голос поставити, а допомогти відкрити душу. І в нас не лише просто спів, я хочу, щоб вони і відтворили душу цієї пісні. І це в них надзвичайно вдається. І люди, які їх слухають, завжди мають велике задоволення. Тому що я паралельно працюю і в школі, загальноосвітній школі. І інколи мені з дітками дуже складно, тому що вони не хочуть розкритися, вони не хочуть передати душі, змісту. Але пісня без душі, без змісту, вона не сприймається глядачами. Майже неймовірним здається і те, що, не знаючи ноти, деяким з них вдалося освоїти ігру на музичних інструментах. Молоді люди постійно виступають на концертах в рідному Закарпатті, по Україні та навіть за кордоном. Репертуар різноманітний, каже Наталія Бокуч. Завжди даю їм слухати. У вільний час вони також, вони слухати такі мобільні. Вони мають всі планшети, хто хоче, накопичує гроші з своєї пенсії. Хтось мобільні телефони такі якісні мають. І в вільний час вони слухають музику. Я завжди їх вже навчила на сьогоднішній час, що їм подобається, нехай вони мені дають слухати. Ну, а тут вже я вибираю, чи воно підходить для них. Ну, любитися пісня може, але чи вони вміють виконати. Тут і голос має роль, і діапазон голосу, і зміст, звичайно, зміст. Це для мене дуже важливо. Ніколи не даю пісні, які, на яких я їх не можу чогось навчити. Серед арт-терапій, які полюбляють вихованці центр-інтернату, також малювання, роботи по господарству, робота на ткацькому верстаті, валяння. Я люблю це ткати і плести, і вмію утюжити, гладити в машинках, ну, закладати. Ткати люблю, це моє саме головне, ткати. І люблю робити, косити, дрова складати, допомагати. Я валяюся клубки. Щоб вони були готові, з них мало, щоб було тверде. Або було тверде. На великий для м'ячика, тому що буде великий, буде шар. Я дуже горда за своїх вихованців, що більшість з них вміє читати і писати. Вони соціалізовані в суспільстві, їх знає наше місто, їх поважають, і громада їх сприйняла дуже добре. Вони себе знайшли в нашому закладі, працюючи в своїх виробничих майстернях, працюючи на фермі, в підсобному господарстві. Сьогодні тут знайшли для себе родину та домівку 23 молодих людей з інвалідністю, 11 хлопців і 12 дівчат. Заклад відкрили у жовтні 2009 року. Центр принципово побудували у місті, а не у віддаленому районі, як, до прикладу, Вільшанський будинок-інтернат, звідки ці молоді люди і приїхали. Все це допомагає їм більше соціалізуватися в суспільстві, адже вони є невід'ємною його частиною.